Вітаю вас, це п'ятий канал Львів, і я Вікторія Сотник. Люди, які творили історію. Для тих, хто забув, я знаю, у Львові таких немає, але все ж таки, для тих, хто забув, що у нас війна, я от сьогодні маю для вас дуже гарну історію, цікавого гостя. Будемо сьогодні говорити про нашу армію, яка виростала з кросівок, про бойовий дух і про те, коли ж буде перемога в Україні. Про це будемо говорити із нашим гостем, це Зіновій Медюх, учасник АТО. Вітаю вас. Отже, Зіновій, у вас дуже цікава історія. Ви людина, яка потрапила на війну з метою, у вас так і написано в документі, піднімати бойовий дух, морально-бойовий дух наших бійців. Розкажіть цю історію, як це було. Ви відправилися, я знаю, на фронт у 2014 році, просто з Майдану. Звичайно, що на Майдані це було одне. Це не було населення, такий анклав з своїм народом. І різні думки було, як далі захистити оце, що ми відстояли на Майдані, нашу волю, свободу, гідність. Крим, першу тоді чергу вже. І дуже багато різних думок, і як казали, соображені. Одні вже там, казали, вже зброю треба, вже от роздаємо. Я належав до тих людей, які казали, що спочатку давайте зберемо, давайте зробимо реєстрацію, давайте перевіримо, перепровіримо тих, хто йде, так як положено людей, може в нього... Ну, може, він не здоровий, може, він не може нести ту чи інші ті якісь виконувати обов'язки. Може, йому не можна зброю давати. Тобто, звичайний такий є набір в армії, і це треба зробити обов'язково. Бажаючих так? Було тоді багато на Майдані? Ну, а як же? Це було, ну, то ми так от, пробій каже, йди по палатках і збирай, таких відбирай людей, бо там багато дуже є. Що? А є ж різні. Ну, дійсно, ну, що таке Майдан? Майдан це ж не було, знаєте, так як... Так, не зовсім тихійно, це організація, на, скажімо, народу, але це все одно ми ж не знали, хто приїхати на Майдан. Ти в палаці, в мене були на 2 місяці в палаці, там місяць, я ж не знаю достеменно, хто ти, провірки, документи, історії. А тут же з'явилася можливість після 20-х часів, після лютого, тобто війти в якусь базу, судимий, несудимий. Що, де, звідки, здоровий, нездоровий. Тобто перевіряли всі. А як всі. Це треба було набирати військо по-справжньому, це не було вже забавки. Ну, зброю а не страшно можна вам не було? Ви, я знаю, служили в армії. Ну, але страшно що... не було? Наша ж армія якою була на той момент? Ви от... Ну, я вам скажу, що у мене весь збір, півтора, майже 2 місяці ми були, ми прийшли в підрозділ БАРС, спецпідрозділ БАРС Петрівця, перший батальйон, це потім Кульчицького він став. Легендарним батальйоном. А це перші, спочатку перші сотні, які пішли з Майдану. Ну то в мене такий колега там Василь, то як мав ті кросовочки, ті кеди старі такі з Майдану, так в тих кедах і ходив. Ну правда його треба вже потім йому вже не сподобалось, бо в них в новому взуті важко було марширувати. Він собі і бігати важко. І він так в тих кедах, що бігав, от, так і в тих кедах і службу ніс, скажімо так. А було це березень місяць, я вам скажу, мінус ще до 5 доходило. І ну уявляєте, армія, ні? В кросовках і штани. Я сам як мав такі штани одні на Майдані, і так в тих штанах і ходив, аж потім вже, десь вже як Порошенко, тобто привіз ту форму, і Кульчицький нас вже під присягу, каже, от на присягу треба форму. Він такий, треба форму. Берете все це ж. І за форма, і це якраз тоді ми тільки в перший раз побачили ту форму, і так було, оце нас об'єднує, ну знаєте, є об'єднуючи щось в тому, в чому армія, форма, один стрій, і так далі. То не то, що той куфайці, той лаптях, той кедах, той берцях. А ви, ну, тоді... ви одразу розуміли, що це війна? Так, це ми не оці, просто... що йшли перші, йшли зразу, вони зразу. Ми мало того, приїжджали там Полторак, Парубій, Величкович, от хто було начальство, так приїжджали, ми завжди казали, все, ми вже тут зібралися, ми вже нас вже провірили, лікар провірив, серце провірив, голову провірили, нормально все. Ми вже готові, ми вже маємо йти, бо там біда буде. І я дотепер можу Андрію сказати це в очі Парубіючи, комусь з наших вищих чинів, що кажу, ми тоді просиділи тиждень-два, якби ми були швидше на Донбас, не дали забрати Службу безпеки, приміщення ці всі, а нас було 500 народу. Нехай буде, кажу, той вже ж Луганськ, 200 чоловік, там 200 чоловік, Донецьк, і ми би щось там з цими майданівськими енергіями і з нашим таким, як Орда, знаєте, як з Майдану прилетіли, то ми би там трошки не робили. Як кажуть, шороху, як говорили, от, і так, що можна було блокувати. Але на тоді, на жаль, генерал був один самий такий реально мислячий, каже, там війна. Там він вже, ну, то вже була інформація, там вже Росія, каже, вже зарядила свою. А він же ж спецназ, він же ж прослужив по цілому Союзі, колишньому він в Афгані був. Він знав по своїх інформаціях,
що вже пішли спецура, вже пішла спецвійська і спецгрупи, диверсійні групи вже пішли на Донбас, пішли з Крим, то само собою. Він же знав, там війна. І я не поведу пацанів тих от необстріляних, не поведу в бій на ту війну. І він тримав кожен день, для нього це було, ага, навчився стріляти, то вже трохи так, хоч так, щоб зберегти. Оце його було, скажімо, на той час кредо. От ви учасник АТО, я бачу, у вас є відзнака, так, учасника АТО? Розкажіть про неї, за що отримали? Ну, в принципі, отак і тут пише довідка, що от з 14-го року направляється на, в зону АТО по підняттю на роботу, по підняттю морально-бойового духу та патріотизму з концертними виступами та агітаційною роботою серед складу, військового складу та населення. І ця робота, це я спочатку, знаєте, так думав, та їду до своїх, там треба щось привезти, ми їм там чоботи гумові на осінь, думаємо, там клійонки треба накрити, блін, даже цвяхи, ще щось. А потім я подивився, що та ні, їм не цвяхи, я маю. Хтось може вести, це кожен розподілено. Ти завод маєш по цвяхах, так, вези цвяхи. Ти маєш шифер, так, вези шифер. Ти маєш рубероїд, клійонку, там, я не знаю, що. Так. А від мене, мені треба, щоб на гітарі і оці ці пісні, що були написані, щоб вони звучали, бо це піднімає дійсно і настрій, і якийсь дух. І хлопці, молоді пацанята, оце, по 18 років, Женя, давай, тут особливо скажіть, спой, пам'ятаєш, ми на Майдані пілі. Ну, от відзнаку, бачу, за що вам дали? За що це відзнаку? Якраз оця, хто вручав? Оце я, ну, вже 2 роки ми їздили, перший 14, 15, 16 рік, то десь коло біля 1000 виїздів, концертів було. І коли це якраз та пісня, що звучала, оце молитва на Різдво, коли вона зазвучала так трошки ширше, і я тоді побачив, що її навіть з Америки діти співають у церкві, в церковному хорі, Австралія теж. І так якось по світі вона пішла, і тоді була зустріч, ми викликали тоді батальйон і адміністрація президента, і президент відзначив, каже, оці пісні, цю людину, каже, оці його пісня. Тобто за ту творчість, за ті пісні, за те, що є підтримка оцього морального, скажімо, духу, підтримка хлопців. Ну, ця пісня, вона взагалі така знакова і в вашому житті, і мабуть, вона надихнула Галину Гузьо на проект, такий масштабний проект «Пісні війни». Власне, з цієї пісні все почалося, ви її виконували у проєкті «Пісні війни» разом з Пікардійською терцією та Оксаною Мухою. Ми маємо відео, до речі, я пропоную зараз глядачам послухати, хто, можливо, не чув, і подивитися, тоді продовжимо. Вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті у нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він. Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво береже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Чекала
слухаю цю пісню, і не можу я не запитати вас. Те, що зараз от відбувається в Україні, коли ми бачимо День Незалежності, і багато людей називають шабаш, так, який відбувався на головній сцені, і наші герої, які йдуть якось паралельно, якесь паралельне життя. От чому такі пісні не лунали на День Незалежності? Чому, на вашу думку? Абсолютно без претензій і великих амбіцій за пісню і так далі. Але от я думаю, що у нас останні, для мене особисто два останні роки держава без керівництва, держава без президента українського. Може, там є номінальна посада, як така ця, але це не є для мене український президент і уряд. І відповідно ті люди, які топтали, був князь, який збудував ту площу, той Майдан. Збудував ту Софію. Для чого він збудував? Він збудував, щоб та держава аби постала. Там збирайтеся люди, тут з Богом, тут ідіть, тут моліться, тут вибирайте, тут голосуйте, тут збирайте ті вічі і так далі. Тут збирайте своїх Грушевських, Петлюрів, Мазепів і так далі, і сюди. А воно приїхало на паровозі з короною тою там. І все буде хорошо, і тому подібне. Це напасть якась, інакше як напасть. Ви стояли на Майдані, ви отримали те, що, за те, що ви стояли, отримали це? Принаймні, я йшло до того, що Янукович буде мені розказувати, що Саша стоматолог приїхав, як до Петра Писарчука приїхав у Львів, і тут от вищовкував по кабінетах, виходжу, Саша стоматолог, то вже до чого говорити? То куди ми далі мали йти? Не зробили, вигнали. Нема Саші стоматолога, і нема ні баті, ні родини, ні мами, ні мать, ні нікого. Ми зробили, я зробив, я отримав. Я не є прихильником, скажімо так, і не був, що, але вже як Петро Писарчук, одно, скажімо так, племінник по ідеї, і приїжджає їхня влада Януковича і стоматолог приїжджає тут розбиратися на Західну Україну, де якісь треба мати якісь вже хоч трохи тут клепки якось. А в глобальному розумінні, не тільки Західна Україна. Нема чого. Це наука для всіх президентів. В першу чергу це прецедент. Будеш перти проти людей, проти народу, проти України, проти ідеї, твоє місце Ростов, ще далі і так далі. Потім щось. От ви згадали два роки, ви кажете, чому два роки? Без президента України 2 роки. Та скільки? 19-й та й 20-й рік вже вони далі доходять. Другий рік, ви хочете сказати? Так, другий, я маю на увазі, другий рік. І... Чому так сталося, на вашу думку? Стояли люди на Майдані, а тепер, ви кажете, Україна без президента. А ми на Майдані стояли, і нам тепер з неба ман, а дайте нам. Дайте, я на Майдані стояв. Приходить березень місяць, я вже якраз попав в лікарню після, я з полігону попав в лікарню, бо 4 місяці на Майдані, горло, там, газові ці гранати, то отруєння. І мені вже мали робити операцію. Я попадаю в лікарню і з лікарні виходжу колегами. Зенек, ти там, слухай, ти там з Парубієм, там, Величков, ти на Майдані. Слухай, та малого в армії забирають, слухай, треба порішати. Та я був з собою, я кажу, та що будеш рішати? Та треба, та забирають воєнкомат, висить, бо тут, та скільки там треба, яких 500 баксів, та щось там, ти ходи, поїхали зі мною. Я кажу, ти на Майдані був. «Да як там ми з тобою були в палаці, що ти забув?» Кажу, «Ні, ти не був на Майдані». От отримали. Хто? А він отримав, він вважає, що він повинен, він має тепер право все і вся. Він має право на все, на безплатну квартиру, на безплатну, я не знаю, дачу і так далі, бо він на Майдані стояв. Оце той менталітет, той совок, розумієте? Оце Совєтський Союз привчив. Хто воював, має право у тихій речці там посидіти. І він собі так взяв. Я на Майдані був, тепер все. Я тут можу командувати. Оце такий примітивний патріотичний рагулізм, що я зробив і я маю тепер тут, що мені це належить. Та нічого тобі не належиться. Тобі належиться хлопці, які йшли в Криївку, які йшли в ліс. Їм належалася граната і один остатній патрон собі в куля в чоло. Оце їм це належало. Слава і честь їм це належало. Оце єдине, що це належало за ту землю. А тобі це належить? Іди звідси. Оце мій підхід такий і моє бачення, скажімо, після того Майдану, що ми отримали, що би мали отримати. А що ми мали отримувати? Ми йшли для того, щоб здобути, в першу чергу, вигнати оце зло, яке прийшло, оцю напасть. Бо якби далі це було поширення, виявляєте, другий, ви собі наступних 5 років Януковича і то і все, і я вже не говорю, там і Медведчук, і ті всі, вони ж би добре дурачка поставили.
клоуна, там не клоуна, а цього, ну, зековського клоуна. То. Так, але я не про це. От ви ж розумієте, ми от ви згадали, і я згадала, і ми бачили відео, от початок війни, ви згадали про хлопців, які йшли буквально в кедах своїх, навіть без форми, вони з Майдану, без досвіду, без нічого, вони йшли, вони знали, що це війна, що це не жарти, що там помирають люди. Хтось знав, хтось не знав. І тепер... І тепер ми маємо що? Ми маємо всеосяжне перемир'я, ми маємо, наприклад, у бюджеті на наступний рік недофінансування величезне армії. Зате ми маємо величезне фінансування нашої поліції, яка фактично от, буквально вчора розганяла українців, які вийшли сказати своє «ні». Ми бачили так, як… Ріфмастера, ну. Ну, ви тут я не можу. Ви отримали те, що ви хотіли зараз. От ви це відчуваєте? От ви за це стояли. Чому так сталося в Україні? Бо, чому ми відійшли назад? Бо три чверті населення народу, серед якого тих трьох чвертей, які не були, навіть поняття немає, що таке Майдан і що таке боротьба, якась політична, серед того народу. Значна частина просто сиділа і чекала, хотіла вже, прийде Зеленський, забере Порошенка, обов'язково забере, ну Порошенка то як не забирати, барига, ні? А Міхоїв приїхав, теж сказав, що всі бариги ми будемо забирати, це надав, я 50 чоловік посадив, от і ми будемо садити. І все чекало, коли почнеться садити і гроші почнуть повертати. Ну, але ж ви з тими людьми стояли на Майдані, ви ж за цих людей йшли так, на війну. Так, але він йшов зі мною проти Януковича, він йшов зі мною за Україну, за якусь... за якісь цінності духовні, він йшов проти Януковича. От. І мені треба було його допомогу. Що я його мав виганяти? Він хлоп здоровий, як мур, ні? Він камінь носить, як той. В нас мало часу, я от хочу від вас почути, як від людини, яка знає більше, ніж я, і бачила більше, ніж я, що, власне, зробити тепер, щоб все-таки почали йти за Україну, а не проти Порошенка, проти Януковича, проти так. Зеленського, за Україну, щоб почали йти, коли до нас це дійде. Друзі, і до третьої чверті, і до першої чверті, до всіх, коли дійде, що Україна в нас одна. Друзі, визнайте помилочку. Листя зелене гарне, таке от гарне, ціле літо цвіте, приходить осінь, листя що? Зелене листя опадає, жовтне і опадає. І так само тут процес. Ну, буває, позеленіло трошки, голові ще. Але зараз треба визнати ту помилку і треба рятувати дійсно державу, треба вибирати. Бо якщо ми, уявіть собі, так нас підтримують навіть на Западній Україні, в Сіховському районі, посмотрите, скільки ми набрали «Слуги народу». І що це буде? Це ще одне підтвердження буде, що так, ми підтримуємо таку воту. Оце треба закреслити, забути, закреслити. І коли 25 жовтня прийде, кожен голос, я говорю в себе, так от там, де це. Кожен, як прийде 25 жовтня, люди добрі, кожен голос за Зелену гвардію Москви – це удар в спину тим пацанам, тим хлопцям, що стоять на східних барикадах. Ніж пхають, вила в селі, чи що там, чи можна. Кожен голос за них – оце нам удар б'ємо по тих хлопцях, по тих, що йшли з Майдану, оце в кедах і тому всьому. Вони ж не залізні теж, вони кіборги, так, але вони не залізні. Щоб їм на плечі плювати, от таким мовою, як ми плюнули 2 роки тому. Це ми просто плюнули і хлопцям в армії, і так далі. Щоб тепер дожитися, що за те, що він стріляє в москаля, який наступає, він має платити ще штрафи. Він ще, ще так, певно, буде платити, як йде така жарт, йде по Фейсбуку, по мережі. Стріляй, я за тебе штраф заплачу. Ну, це ми що, це якось в голові не вкладається, в розумної тут логіки немає ані грама. І я не бачу тут ніякої логіки. Ну що ж, я вам дякую, на жаль, нас час вичерпано. Так, я погоджуюся з вами. Час нам перебудувати взагалі своє ставлення до того, що в країні відбувається, і в головах наших, ви показуєте якраз так. Голову, погоджуюсь. Досить голосувати і робити щось, і рухатись кудись проти. Ну, давайте за. За. Давайте все-таки рухатись за Україну і за наше майбутнє. Я вам дякую. Це був Зиновій Медюх, учасник АТО, співак, бард. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас у студію, за вашу творчість. Це була Вікторія Сотник, 5-й канал Львів. Передивіться ще раз цей ефір, він у нас є на YouTube-каналі. І задумайтесь, хто ще не задумався над цими питаннями. Дякую. Побачимось. Дякую всім.